184 загиблих за два роки. Легендарна 93-я бригада нарешті повним складом у місці постійної дислокації. На Дніпропетровщині героям вручають нагороди та відпускають на жаданий відпочинок. Але близько половини особового складу за 40 днів знову збереться разом, аби й надалі виконувати свій обов'язок. Похідна пічка, саморобний стіл, один намет на десятки бойових товаришів. І це у найкращі періоди. Так жили хлопці і дівчата легендарної 93-ї бригади близько 2 років. Руслан йшов воювати добровольцем. Особисто в нього за плечима 10 місяців пекла. Проте, каже, жодного разу не пожалкував про своє рішення. Я не жалію, що я тут був, ні капельки. Тепер треба відпочинок. Подлечиться немножечко, осколки повитаскивать, ну, здоров'я поправить. Едуард також закінчив бойову службу. Про продовження її на контракті не думає. Треба додому. Там чекають дівчина та батьки, мирне життя і кинуті справи. Сам моряк і тепер повертається до неспокійних хвиль. На прохання згадати найстрашніше не говорить про завдання, конкретні місця чи ситуації. Для нього жах в іншому. Познайомитися, подружитися з парнями і некоторих потеряти там. І бачити других колегами. А так у всіх повні штани щастя, що повернулись, і практично всі повернулись. 93-я бригада вперше за 2 роки повним складом в пункті постійної дислокації на Дніпропетровщині. 184 загиблих, близько 1000 поранених і 9 зараз у полоні. Для кожного з тих, хто повернувся, головні спогади особисті. От для комбата 1-го батальйону це захоплення метеовежі Донецького аеропорту. Так вийшло, що мені прийшлося брати лично зі своїм личним составом заход туди ночі. Туда ночью зашли, быстренько выкопали блиндажи, копались. Ребята держали до последнего дня, до момента, как бы был уже отдан аэропорт. Цей батальйон весь час тримав найскладніші позиції на Донецькому напрямку. Тепер пора відпочинку. Попереду відновлення боєздатності, жадані відпустки та нова підготовка. Сплановані заходи щодо проведення комплексу навчань. Це весь спектр навчань. Це і переміщення, це і оборонні дії, наступальні дії, контрнаступальні дії. І ми в готовності отримати нове завдання. Наразі бригада укомплектована на 50%. Це кадрові військові і ті, хто вирішив лишитися служити далі за контрактом. У наступні 40 днів склад доповнять і знову у зону АТО. Алевтина Варава, Олександр Височин. Новини 9 каналу.